Мої вітання глядачам 9 каналу. Час дізнатися погоду на 28 листопада. І знову хмарно та туманно буде по області. Значних опадів синоптики не прогнозують, але легкий дощик все ж може прокотитися містами. Тож перейдемо до детального прогнозу для Дніпра та міст області. Отже, у Дніпрі 28 листопада очікуємо хмарність та туман протягом дня. Зранку термометри покажуть мінус 1, вдень до плюс 4. Ввечері температура опуститься до плюс 2. Вітер буде легкий – до 2 метрів на секунду. А тиск атмосфери комфортний. Для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі хмарно з легким вітерцем до 2 метрів на секунду. Протягом дня синоптики прогнозують туман. Денна температура плюс 5, нічна плюс 1. Такі ж показники будуть у Кривому Розі та Жовтих Водах. Температурний максимум в день сягне 4 градусів з позначкою плюс, вночі мінус 1. Вітер до 2 метрів на секунду. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді синоптики прогнозують від плюс 3 до плюс 5 тепла. Протягом дня очікуємо туман та легкий вітер до 2 метрів на секунду. Грудень вже на носі, але погода залишається осінньою. Вже у п'ятницю термометри покажуть до 10 градусів тепла. З вами була Анастасія Парнет. До нових зустрічей!